на дивних махінаціях спіймали прикарпатського лікаря-психіатра. Жінка видавала фіктивні довідки, в яких здорових літніх людей визнавала психічно хворими, причому деяких посмертно. Навіщо вона це робила і на чиє замовлення, з'ясовували наші кореспонденти. Родичі, друзі, колеги по роботі та сусіди зібралися майже всі, хто знав Олександра Сирового. Кажуть, пам'ятають його як цілком адекватного чоловіка. Була прекрасна людина. При здоровому глузді до кінця, до останнього свого подиху. Добрий, вічливий. А трудяга то був неописуємий. Чого з нього дурного зробили? Олександр Сировий помер 2 роки тому. Жив одинаком, жінка після розлучення поїхала за кордон. Коли в чоловіка виявили рак легенів і поклали до лікарні, колишня дружина терміново повернулася до України. Але Олександр не захотів вести з нею спільне господарство. І останні місяці життя мешкав у племінниці. Тік до нас, тому що ми йому були найближчі родичі. З нього дружина знущалася. Вона часто перебувала в нетверезому стані. Саме племінниці чоловік і відписав усе своє майно – будинок із земельною ділянкою в Калуші. Але вступити у володіння спадщиною дівчина досі не може. Колишня дружина Олександра вирішила оскаржити заповіт у суді, надавши довідку про психічну хворобу чоловіка. Заповідач Сировий помер 15 січня 2015 року. Майже через рік і 3 місяці на прізвище померлого заповідача 14 квітня 2016 року видано довідку лікарем-психіатром, в якій зазначено, що цей заповідач мав психічні відхилення. Лікарі, у яких Олександр обстежувався останні місяці свого життя, жодних психічних відхилень в онкохворого не виявили. Повністю адекватний, контактний. А ось лікар-психіатр Людмила Наумчук, яка видала посмертну довідку про недієздатність, стверджує, у чоловіка психічні відхилення були. Визначила вона це, коли той був уже при смерті, непритомний. Така людина, яка буває в непритомному стані, вона може бути і буйною. Випадок, який стався з Олександром, у Калуші не єдиний. У нас лікар Наумчук видавала довідки при мамі. Мама ще жила, вона видавала ці довідки, що вона є неадекватна, що вона є психічно хвора. Відвезли в місто Івано-Франківськ, в наш обласний центр для проходження судово-психіатричної експертизи. Маму визнали адекватною. Чи багато ще таких випадків за плечима калузьких медиків, тепер з'ясовує поліція. Лікарю-психіатрові інкримінують підроблення документів. Відкрито кримінальне провадження. Олена Легей, Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.